Україну може спіткати доля деяких стран Євросоюзу, коли незахищеність європейських виробників з боку агресивної експансії китайського обладнання призвела до банкрутства десятків підприємств і звільнення тисячі працівників. Одна з директив Євросоюзу, які зараз активно розглядають в уряді, вимагає від України скасування механізму підтримки національних виробників обладнання для зеленої енергетики. Цю тему обговорювали на засіданні круглого столу 12 листопада. В целом можно констатировать, есть мировой опыт, есть, что отмена вот таких вот мер стимулирования, ну если мы говорим об Украине, полная отмена, она, конечно же, будет иметь негативные последствия. То есть, очевидно, мы можем говорить о определенной корректировке, вот, кстати, в том числе в отдельных секторах, биогаз, возможно, ветроэнергетика. Однако об отмене, конечно же, как заявляют отдельные представители отрасли, наверное, ну, по крайней мере, говорить преждевременно. Есть негативные примеры Испании и Чехии. Там действительно в первые годы, особенно в области фотовольтаики, было введено огромное количество мощностей и не было правил местной составляющей, что привело как бы к обвалу рынка. Вперше за 20 років в Україні склалася сприятлива і унікальна ситуація для відновлення і розвитку власного високотехнічного промислового виробництва для енергетичної галузі. Особливість ситуації полягає в тому, що модернізувати існуючі високотехнологічні заводи і будувати нові для України дуже важливо. Адже нині енергетична галузь страждає не тільки від залежності імпортних джерел енергії, а й від засилля імпортних матеріалів. Ми добились очень динамического развития. Мы по динамике сейчас входим буквально в тройку европейских лучших стран. Именно динамика, когда практически удваивалась каждый год мощность и точно так же почти удваивалась выработка электроэнергии. То есть темп заданный хороший. Мы посмотрели, а за счет чего это сделано. Взяли, сложили три года, 10, 11, 12, посмотрели, а как правительство обеспечивало развитие, за счет каких пильх. Посмотрели и работу зеленого тарифа, и ввоз оборудования, различные налоговые льготы, оценили это все, и получилось порядка 9 миллиардов гривен за три года. Мы стоим на позиции сохранения этих льгот, это нам гарантирует и дальнейшее развитие. Тем более, как вы знаете, даже зеленый тариф, он у нас не зафиксированный, он до 30-го года будет иметь пару ступеней снижения. Через 5 лет будет там на 10% понижаться. То есть мы практически выйдем на такой нормальный европейский уровень в этой поддержке. И на сегодня, что касается требований со стороны европейского сообщества, ну как раз местная составляющая и попала в одно из этих требований. Мы не можем согласиться с тем, что надо ее брать и отменять. Это, так сказать, нам все планы, это рушит наши планы. Локалізація виробництва гарантує створення нових робочих місць і збільшення відрахування до бюджету у вигляді податків. Місцева складова також є важливим фактором зупинки інтелектуального відтоку кадрів за кордон. Україні необхідно не тільки підтримувати і гарантувати розширення використання відновлювальних джерел енергії відповідно до зобов'язань перед енергетичним співтовариством, а й стимулювати розвиток власного виробництва, устаткування для відновлювальної енергетики.